Спонсор показу. Історія у пляшці. Жителю Чортківського району загрожує до 4 років позбавлення волі за надання неправомірної вигоди поліцейському. Чоловіка останнє алкогольне сп'яніння зупинили за порушення правил дорожнього руху. Аби уникнути покарання, водій запропонував працівникам поліції $200. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та задокументувала цей факт. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Оперативники Тернопільського районного управління поліції розшукали зловмисника, який викрав 2 дорогих велосипеди з під'їзду багатоповерхівки. На чужий транспорт фігурант вже підшуковував покупців, проте його планам перешкодили поліцейські. До співробітників поліції надійшло повідомлення від жителя Харкова, який тимчасово проживає у Тернополі, про те, що вночі невідома особа викрала у нього 2 велосипеди. Коли я провожав дитину до дитсадка, я помітив, що велосипедів не стало. Я спочатку не повірив, що таке може трапитись. Дружині сказав, що вона так була в шоці, а я так і не зміг то прийняти. Потім все ж таки виявилося, що велосипеди вкрадені. Засоби пересування потерпілий зберігав на першому поверсі багатоповерхового будинку. Суму збитків оцінив у 36 тисяч гривень. Тернопіль дуже сподобався, таке файне місто, річка, озеро посеред міста, це просто дуже круто. Купили велосипеди, почали кататися на них, дитині ще купили також. Чоловік вже не сподівався, що йому знову вдасться з сім'єю покататися на велосипедах. Проте через декілька днів йому зателефонували працівники поліції та повідомили, що знайшли його майно. В ході оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний, раніше судимий, мешканець Тернополя 1982 року народження. Він вирішив заробити на велосипедах, вивіз їх у інший населений пункт і вже домовлявся зі знайомими про реалізацію товару. Проте продати викрадене не встиг. Речові докази вилучили поліціянти. Це, мабуть, найуспішніша моя співпраця з поліцією. Я навіть не здогадався, що таке може бути. Колись мене вкрали вже в телефон в Харкові, але і це нічим не закінчилось. А тут так дуже карний розшук, гарно працює, що я просто здивований. Після проведення слідчих дій велосипеди правоохоронці повернули власнику. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України. Ведеться слідство. За вчинення крадіжки йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Хочу подякувати Довгополому Володимиру та його команді. Я бачив хлопців, вони всі такі приблизно мого віку. І це дуже потужна команда, дуже пишаюсь їхньою роботою. Поліцейські Кременеччини розшукали 83-річну пенсіонерку, котрої не було майже 2 доби. Незважаючи на свій вік та те, що майже 2 доби була поза домом, пенсіонерка почувалася добре. 11 липня до поліції надійшло звернення від жительки села Божівка, що на Шумщині, про те, що зникла її 83-річна свекруха. Зайомниця розповіла, що старенька вже не раз йшла з дому, адже має проблеми із психічним здоров'ям. Проте рідним самотужки вдавалося її розшукати. Та цього разу безрезультатно. Шукати ми розпочали власними силами її. Шукали цілу ніч, на ранок зрозуміли, що самі не впораємося з цією проблемою. Звернулися на 102. Працівники поліції дуже швидко відреагували, зразу прибули до нас і розпочали розшук. До пошуків взялися співробітники Кременецького районного відділу поліції та поліцейське відділення поліції номер 1 міста Шумськ. Правоохоронці оглянули всі закутки в селі, всі нежилі помешкання, проте жінки знайти не вдалося. Ситуація не покращилася навіть коли до процесу були залучені кінологи, адже люди затоптали сліди, що їх могли взяти собаки. Пошуки тривали близько доби, після чого було вирішено питання про залучення технічних засобів, саме дрона. З допомогою дрона вдалося знайти потерпівшу за період часу біля 2 годин. Потерпівша знаходилась неподалік свого помешкання в полі. На щастя, жінка почувалася нормально. Рідні викликали швидку допомогу і лікарі підтвердили задовільний стан пенсіонерки. Ми дуже вдячні всім, хто нам допоміг. Вдячні. Особливо вдячна я і вся моя родина, вдячні працівникам поліції. Дуже гарно віднеслися, швидко зреагували на все і дуже все
на совість, як кажуть, роботу свою виконували. Дякуємо, дай вам всім Боже здоров'я. Спонсор показу. Історія у пляшці.